Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 16 квітня в Миколаєві презентували книгу «Ті, що пройшли крізь вогонь». Книгу видано в рамках комплексної програми «Увічнення пам'яті учасників АТО, жертв воєн та політичних репресій Миколаївській області на 2017-2020 роки». Отже, про те, чому важливо розповідати про захисників України від російської агресії, чи зробили українці висновки з історії боротьби нашого народу за незалежність, говоримо сьогодні зі співавторами книжки. Сергій Макарчук, керівник Миколаївського обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, кандидат історичних наук, доцент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Вітаю вас. Володимир Лисюк, журналіст, волонтер і, як я вже сказав, співавтор книги. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Якщо є запитання, побажання, телефонуйте. У вас приблизно 25 хвилин, може вже трошки менше. Ну, перш ніж ми поговоримо про книгу і про те, наскільки вона потрібна і не лише вона, я пропоную переглянути відеосюжет. Наші колеги зі служби новин Олександр Гордієнко та Ігор Чорний безпосередньо 16 квітня були свідками презентації книги. Будь ласка. Наклад – 1000 примірників, сторінок – 550. Над книгою працювали близько року. Це третє видання, присвячене участі жителів Миколаївщини у антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. В 5 розділах представлені спогади, нариси, есе, волонтерів, військовослужбовців, журналістів. Перший розділ називається «Герої не вмирають». Це нариси про загиблих воїнів. Другий – військові будні. Третій – рядки, народжені війною. Це літературні наробки Пайкіна, Тьосова, Терещенка, Олександра Зелінського, Молчанова, Геннадія. Поетичні рядки поетів, яких упорядником була Марина Тасінкевич. Нарешті ця країна мобілізується, як відбувалася відбудова наших збройних сил, діяльність волонтерів і так далі. Замикає цикл «Вітчизна пам'ятає». Тут згадують нагороджених посмертно. Книга охоплює період часу від 14 квітня 2014 року до сьогодні. Оці спогади і стали, лягли в основу мого есе, у цю книгу, яке має назву «Перший крок на схід». Чому перший крок? Тому що він дійсно був на той момент першим кроком. І вже після цього, близько 3,5 років, ми працювали на передній лінії як волонтери, як воєнні кореспонденти, але безумовно саме оте враження, перше враження від побаченої війни, насправді власними очима, вони лягли в основу цього есе. Кожен співавтор писав в тому стилі, який вважав цікавим для себе. Редактура була, скажімо так, дуже м'яка. Редагування було, скажімо так, дуже м'яке. А формат, скоріше, я не знаю, мемуари. Просто ось що згадав, що знав, сказав. Практично не редагували. Від оригінала практично не відрізняється. Тут історії людей, які не увійшли в два попередніх видання – «Миттєвості війни» та «Дороги війни». Ці книги виходили з інтервалом в один рік. Останнє видання роздадуть по бібліотеках області, військовим частинам, рідним загиблих захисників України. По запрошенню ми приїхали, щоб отримати ці книги. Це пам'ять, це наші життя, що залишилися. Ми вдячні всім, хто взяв участь у цьому, хто зробив ці книги. Ці книги і для нас, і для наших дітей, і взагалі для наших онуків, правнуків. Щоб вони пам'ятали, знали, що Україну ми захищали. Захищали наші чоловіки. Сергій Макарчук, який збирав матеріали до видання, говорить, вже триває робота над четвертою книгою, назву якої поки зберігають в таємниці. В прямому ефірі «Тема дня». Ну, це вже третя книга із серії, я так розумію. І тим не менш, не думаю, що її простіше було видати, ніж дві попередні. Тут, напевно, і фінансові питання були, і організаційні. Поділіться, в принципі, наскільки це було складно? Ну, якось не задумувалися і колектив центру авторський. Я якось не було часу задуматись над тим, наскільки це складно. Ну, автори йдуть, це не перша книга.
Фінансування з обласного бюджету? Це було фінансування із обласного бюджету. Тут проблем не було. Угу. І тому робота не припинялась. Я про це вже говорив, що матеріали набирались. От перша книга, наприклад, вже пішла в друк, а матеріали несуть. Тобто це якесь таке коло. От специфіка тут в тому, от в самій назві, ті, що пройшли крізь вогонь, ми свідомо малось на увазі отакий поворот, показати внутрішню мотивацію. Тобто це художньо-літературний, мистецький такий вухол, показати внутрішній світ захисників, що рухало ними, що заставляло йти добровільно на захист вітчизни. Оце те, що відрізняє від двох попередніх. Володимире, про що саме ваша частина у цій роботі і чому саме це? Справа в тому, що до першої книги не встиг. Вона вийшла доволі рано. В другу книгу в мене було чим зайнятися. Я писав для другої книги есею невеличку про свого друга Юрія Борисовича Степанця, нашого учасника, то заступника міського голови, шановану, заслужену, дійсно героїчну людину. «Сповідь апостола», невеличкий есей про його бойовий шлях. А от уже в третю книгу Сергій Сергійович таки ми зустрічалися, він наполіг. Ну, давай, каже, зробимо так, щоб і журналісти, які були там, в якості і воєнних кореспондентів, і в якості волонтерів, ну, тому що ми комбінували цю роботу, це так воно вийшло, так воно склалося, щоб вони теж написали. І була ця пропозиція, в мене певний матеріал на той момент уже був, тому що я вже якісь там робив замальовки по пам'яті. І я просто його дооформив і віддав Сергію Сергійовичу в надійні руки. І цей невеличкий уривочок, я сподіваюся, з більшої роботи, ну, є такі амбіції. «Перший крок на схід», він був надрукований в цій книзі, і для мене це дійсно дуже велика честь. Ну, безумовно, стояти в одному ряду з людьми, з справжніми героями, це честь неймовірна. І я дуже радий, що там є мої колеги, з якими ми працювали. Не всі, на превеликий жаль, не всі. Дехто із скромності, дехто, можливо, просто ще не встиг або не наважився це зробити. Не всі. Але чимало наших колег-журналістів є. Ну, принаймні, Дмитро Тіосов і Олег Кусеїнов написали свої спогади. Їм теж було про що згадати. Пане Сергію, я коли згадував про фінансування, власне, з обласного бюджету, добре, що воно надходить, адже скільки Україна незалежна, стільки ми чуємо про те, що от подивіться, як в інших країнах, у тому ж самому північному сусіді, як фінансуються їх книговидання, і що було у нас. Чи змінилося щось у ставленні не лише області, а й держави? Тому що, ну, якщо не буде таких видань, то буде складніше пояснювати, нагадувати і розповідати. Так, я згоден. Ви знаєте, скажу відверто, що в плані фінансування видань якраз проблем не було. І стосовно одного з проєктів, який ми видаємо, це «Реабілітовані історії», вийшла чергова сьома книга цього науково-документального видання, і книга «Пам'яті України. Миколаївська область», присвячена Другій світовій війні, трагічним подіям. І такі от паралелі, так получилося, що, ну, якби якесь дежавю, скажімо так, в історичному плані між подіями Другої світової війни і цим виданням. Так що в цьому плані, так, ми відчули, ми – це колектив обласного центру, підтримку і депутатів обласної ради, і облдержадміністрації, тут проблем не було. Ну, а в принципі, чи відчуваєте ви, що змінилося ставлення до української книги, до її видання? Ну, таку, те, що дещо змінилися певні парадигми, те, що взагалі молодь менше читає, і, ви знаєте, іноді, ну, така, як би сказати, досада від того, що спілкуєшся з
молодими людьми, які мають доступ до інформації. А от аналізувати цю інформацію і правильно розставляти, оцінювати ті події, які відбуваються в Україні, трагічні і так далі. Ну, іноді, скажімо так, досада така, що так, тобто такі видання, вони потрібні. І ми намагаємось, є у нас і сайт відповідно центру, і наклад, він невеликий, 1000 екземплярів. От, але ця книга, вона йде і на, в першу чергу на бібліотеки, на навчальні заклади, в тому числі вищі навчальні заклади. А в електронному вигляді вона може з'явитися? Вона буде розміщена на сайті обласного центру. Так, і, ну, можливо, ще якісь організації розмістять на своїх сайтах, там, громадські і так далі. Але цю книгу потрібно доносити в першу чергу до молоді. Тому що їх уявлення про цю гібридну війну, яка йде десь далеко, здавалось би, да? А ти тут живеш мирним життям. От. Це якби якісь паралельні світи. І це проблема. Потрібно йти до молоді, потрібно нести цю книгу в будь-якому вигляді, що в електронному, що в паперовому. От, пропагувати її, пояснювати, що там відбувається. Коли, адже коли молода людина, яка народилась вже в незалежній Україні, заявляє мені, що там йде громадянська війна, ну це ні в які рамки вже не входить. Цю книгу, тут якраз свідчення очевидців, книга написана жорстко, правдиво, об'єктивно, її першими читачами і оцінювачами були ті, хто дійсно пройшов передову цю війну, вона повинна нести правду, пояснювати все це. Тобто я, наприклад, розглядаю її як складову оцієї боротьби з інформаційною складовою гібридної війни, яку веде проти України Росія. Ну, дійсно, okay, якщо про це не розповідати, то ось мирне місто, пройтися по ньому, можна випити кави, можна зайти в бар, так, десь посидіти, десь поїсти, з друзями зустрітися, сходити в школу, там, не знаю, в університет, нічого не відбувається, все начебто гаразд, правда. Якщо не буде такої інформації в тому числі. Володимире, можливо, в процесі підготовки, можливо, вже встигли книгу прочитати. Можете щось відзначити, що вас або зачепило найсильніше, або, ну, із творів колег? Поки що не прочитав всю. Ну, безумовно, 550 сторінок, то охопити одразу за кілька днів, воно просто не вдасться. Але в першу чергу, що цікавило, це спогади колег. І Олег, з якими разом ви там бували? Безумовно, ми їздили і окремо, і разом бували неодноразово. І тому було цікаво, в принципі, і Олег Хусеїнов, і Дмитро Тьосов, вони писали про один і той самий епізод, тільки кожен, ну, скажімо так, не то, що з своєї точки зору, кожен переживав це по-своєму, і спогади у них, вони не різні по фактажу, вони емоційно різні. І, безумовно, я прочитав, дуже цікаво, хлопці молодці, вони хлопці талановиті, і вони пережили тоді досить складний момент в своєму житті, це був вихід з-під Дебальцевого. Вони вискочили з-під обстрілу дорогою, якою взагалі, ну, фактично вискочити було неможливо. І то, якби був ще один такий день народження, коли вони доїхали до Бахмута, і їх зустріли військовики і сказали, ви звідки виїжджали? Ну, от з тієї дороги, а як ви звідки виїхали? Цивільні, без зброї, без нічого. Ну, от так, Бог милував, вискочили. Це я прочитав, і це дійсно зачепило, тому що я бачу, що, ну, навіть не те, що однодумці, ми про то говорили дуже багато разів, але ми мислимо, пишемо і живемо в одному напрямку, і це дуже здорово насправді. І там в цій книзі розміщені уривки з книги Геннадія Молчанова, Гени Молчанова, Пегаса, з його книги «Перемир'я», роману «Перемир'я». Тут розміщені уривки з книги Саші Терещенка «Життя після 16:30». Ці книги я вже читав.
Я безмежно поважаю авторів, ми дружимо багато років, і ну, це дійсно такі дуже сильні сторони. Олексія Пайкіна теж уривки з книги. Тут дуже-дуже багато цікавих матеріалів, і крім цього, є незнайомі ну, люди, які там писали, вони якби Юлія Анісімова, наша колега юна, писала з Юлією Немлій, про Конотопенка, прекрасний нарис, прекрасний спогади, дуже зворушливо, реально дуже зворушливо, просто до сліз пробирає. І це такі, ну, дебютні, скажімо так, роботи, але вони просто неймовірно класні. І книга, вона не просто заслуговує на увагу, вона заслуговує на дуже велику, надмірну увагу, скажімо так. І хто зможе, яким чином з нею познайомитися? Ще раз, в сюжеті трошки про це йшлося, але ще раз скажіть, будь ласка, де вона буде? Ну, по-перше, на презентації цієї книги ми передавали цю книгу військової частини родинам загиблих воїнів. Вона вже йде в бібліотеки військових частин. Далі через цивільні. Через управління культури облдержадміністрації, через бібліотечну мережу, вона потрапить до всіх, без виключення, бібліотек Миколаївщини. От, вона передається до Києва. Далі це департамент освіти і науки облдержадміністрації. Ми централізовано передаємо для розповсюдження по навчальним закладам, вищим закладам, загальноосвітнім школам, бібліотеки, архіви і так далі. От, передаємо і громадським організаціям, і так далі. Ці книги передаються і до Києва, до музеїв, в тому числі і в Інститут історії України Національної академії наук, Український інститут національної пам'яті. Тобто намагаємося якомога охопити все і вся, щоб вся громадськість могла познайомитися з цим виданням. Ще одне питання, як на мене дуже важливе, з яким я звертаюсь у цій студії до політологів, до істориків. Чи зробили українці висновки із тих воєн, із тих змагань визвольних, котрі були в минулому столітті і раніше? 100 років тому так само, напевно, комусь здавалося, що Україна вже ось-ось і стане незалежною державою надовго. Не сталося. Чи зробили ми висновки? Знаєте, я постійно роздумую над історією, от, співставляю. От візьмемо період руїни після Хмельниччини. Що загубило Україну? Відсутність єдності, протистояння. Мабуть, є такий гіркий вислів про те, що історія вчить тільки одному, що вона нікого нічому не вчить. Потім повторення того ж самого. І на початку 18-го століття. І при цьому постійні пошуки, да, союзників за кордоном. Так, да, да. Так, тут я з вами абсолютно згоден. Візьмемо 17-18 роки 20-го століття. Національно-демократична революція, побудова державності. Знову те ж саме. Що зробила та ж Центральна Рада, її діячі? Це ігнорування побудови армії. Згадаємо, в результаті, що відбулося? Україна, яку Центральна Рада, яку підтримала, майже 1,5 мільйона українців в шинелях, опинилася перед російською більшовицькою загрозою без війська. Потрібно було будувати державу і військо якби з нуля. Знову ж таки, відсутність єдності, протистояння в боротьбі за владу. І ми підійшли до початку 21-го століття з тим же самим набором от таких ідеологічних міфологем про те, що війська не потрібно. Згадаємо, це ж було. Що, з ким воювати? З ким воювати, друзі, навіщо кордони, все і так далі.
Ця книга, вона вміщує не тільки емоційні есе, нариси, уривки із художніх творів, якісь зарисовки, статті і так далі, але от я звертаю увагу на вступну статтю народного депутата України Тараса Кременя, де йде аналітика, що це таке було і так далі. Огляд публікації. Я пропоную почитати читачеві, не просто перелистати, а прочитати вступну статтю до книги «Дороги війни». Уважно перечитати про конкретні події, які там відбувались. І там криється відповідь на те, чи це громадянська війна, чи це війна з агресором. Так. Просто-напросто потрібно уважно перечитати, донести ці слова до нашого суспільства. Це дуже потрібно зараз. І боротьба за державність, історія показує, що втрата державності – це втрата практично всього. Коли зовнішній якийсь управлінець починає нав'язувати свій світогляд, свою політику економічну і так далі. Чим це, до чого це може привести, ми вже бачили в 20 столітті. І три голодомори, і війни за чужі інтереси по обидві сторони окопів і так далі. Я б до вашого історичного переліку ще додав Полтавську битву, де козаки з козаками воювали. Так. Ти розумієш, справа в тому, що от Сергій Сергійович зараз дійсно такі навів найяскравіші приклади, але що саме цікаве, у всі ці історичні періоди в Україні, в українському народі була ота меншість, активна меншість, яка кістьми лягала, але все-таки намагалась відстояти і відбудувати Україну. Руїна, поструїнний час, Іван Сірко, Фалій, Абазин, Самусь, Іскра, полковники, які все-таки втримали хоч щось і намагалися щось зробити. І люди, які з ними були, низове козацтво, я про то не говорю, низовики завжди були українцями. Так само беремо початок 20-го століття. Та сама ситуація. Герої Крут, яскравий приклад. Холодноярці, я то взагалі не коментую. Намагалися витягнути, намагалися зберегти, не вдалося в меншості. На превеликий жаль, зараз історія повторюється. Ми робимо висновки, друже. Я бачу це, ми робимо висновки. Тому що якби ми не робили цих висновків, у 2014 році, ти розумієш, якби це все закінчилось. Але висновки були зроблені, на жаль, не всіма. А от саме от тією справжніми українцями, тою патріотичною налаштованою частиною людей, які вийшли і зупинили ворога, зупинили цей наступ. От і все. Чи вдасться зараз нам оцій, на превеликий жаль, знову меншості витягти і втримати українську державність і незалежність, я не знаю. Але я знаю одне, і я говорив про це на презентації, що допоки серед нас є ті, хто пройшли вже і продовжують йти через вогонь, ми обов'язково переможемо. Інакше бути не може. Ми не дамо тій більшості знищити Україну. Просто не дамо. Ляжемо кістьми, але зробимо все можливе, щоб Україна була. Як би це пафосно зараз тут в цій студії не звучало. Я, до речі, із ваших слів, із твоїх, Володі, можу зробити висновок, що зберігали Україну як таку люди простіші, можливо, навіть пересічні, а політики носії українські, завжди якось підводили саме політики, керівники, як Центральна Рада, як гетьмани і претенденти на булаву. У нас залишається близько хвилини-півтори. Я хотів ще поцікавитись планами. Можливо, саме в цій серії або щось подібне. Я абсолютно згоден з Володимиром про те, що надії ми покладаємо на так званих пасіонарів. Тобто тих людей, які кладуть своє життя, здоров'я. Вони зупинили оцю російську весну на Миколаївщині. Саме завдяки молодим людям, в першу чергу, я був свідком цих
цих подій, як і всі ми. І привели до того, що тут не ходять зайди по нашому місту і не нав'язують нам свої правила, не вакханалію, не устраюють якісь злочини. Коментарського часу нема. Да. Ми живемо в мирному місті, і це завдяки тим людям загинуло 140 з лишнім військових миколаївських підрозділів, миколаївців на цій війні. Що стосується продовження, я вважаю, так, потрібне. Є такий вислів, що війна не закінчується до тих пір, поки не віддано шану і не поховано останнього воїна. І формат книги, структура вона передбачає вміщення всіх прізвищ, нарисів, їх переліку про загиблих воїнів. Але ми не встигли всіх перерахувати. Тому бажано це зробити, бажано продовжити, є про що писати, про воїнів. Ми готові. Залежить тепер не від нас, а від влади. Буде фінансування, ми завжди готові. Дякую за цю бесіду, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.